Стація 9. Ісус падає третій раз під Христом. Твоїм слава терпінню Твоєму, Господи. Святії, святії, діти Божі, моліться, моліться за нас. Блаженний наш Отче, Зозирються і б'ються думки, як отвіт даваки за соревні гріхи. Горе, горе, горе настає, скоро Ісус Христос судити прийде. Прошу тя, Ісусе, Господи святий, будь милосердний, той час тяжкий. Горе, горе, горе настає, скоро Ісус Христос судити прийде.